Віднедавна батькам, які не допомагають дітям грошима, більше півроку може бути заборонено виїжджати за кордон, керувати автомобілем та використовувати зброю. Новий закон у дії. В тому числі і до адміністративної відповідальності, за який є штраф. І максимальна відповідальність – це кримінальна. Якщо особа, яка понад 3 місяці не сплачує аліментів, відповідно, може бути застосована до неї кримінальна відповідальність за постановою державного виконавця. Самі ж юристи вважають, що новий закон досить ефективний, особливо для нашого регіону. Якщо ми кажемо про Закарпаття, то це є дуже навіть ефективно, оскільки кожен другий, напевно, певною мірою або працює за кордоном, або тимчасово виїжджає, або відпочивати. Тому навіть заборона виїзду – це є вже гарантією того, що в певний період часу це питання виникне. І особа, яка є боржником, вона з'явиться і буде шукати можливість сплатити ці аліменти, погасити свою заборгованість. Нерідко бувають ситуації, коли боржник не працює офіційно, не має майна і ніякого заробітку. Фактично, від нього не можна було отримати кошти. І відшкодовувалися вони стягувачу з державних. У 2018 році схема трохи інша. У зв'язку з змінами, то є інші заходи обов'язкові до боржника, якщо він не має доходу і не має можливості сплачувати. Передбачена є адміністративна відповідальність у вигляді виправних робіт. І ці кошти, які він отримує на виправних роботах, будуть зараховуватися для сплати аліментів самій особі. Також юрист розповів, кого звільняють від щомісячної сплати аліментів. Особа, яка подарує своїй дитині нерухоме майно, може бути за дозволом органу опіки і піклування, може бути позбавлена необхідності сплачувати ці аліменти. Суми вартості цього майна, в принципі, закон не визначає, це індивідуальна є річ. Але в разі, якщо таке майно буде подароване або зареєстроване за дитиною, орган піклування може дозволити не сплачувати ці аліменти подальше. Нагадаємо, що Мін'юст вже створив публічний реєстр боржників аліментів, так звану «дошку ганьби». В межах нового закону про аліменти з боржників стягнули майже 2 мільярди гривень на користь 500 тисяч дітей. До 117 тисяч громадян застосували обмеження через несплату аліментів. Крім того, за час дії нового закону про стягнення аліментів складено понад 19 тисяч протоколів про призначення боржникам суспільно-корисних робіт. І вже майже 1500 людей їх виконують.